Назвав роботизований платформа. Весь її функції – це логістика, евакуація. А також вона може створюватися як бойовий комплекс для підтримки певних якихось бойових задач турбових. Балансування розмірів, ваги в складних процесах всередині неї, але дуже проста в використанні і доступності для військовослужбовця. Тому що наша команда старалась зробити цього помічника для військовослужбовця максимально доступним і простим в навчанні. Оператор нею може керувати до 3-5 кілометрів за допомогою ретранслятора. Без ретранслятора може керувати до 1,5 кілометра. Вантажопідйомність даної НРК може вести 250 кілограм. Ну, ідея якраз і виникла, коли ми безпосередньо проводили час з військовослужбовцями на фронті, і ми бачили вже потреби ще з 22-го року, бо військовослужбовець несе колосальне фізичне навантаження, і наша розробка – це є першим ділом допомогти йому проживати весь військовий шлях. Це логістика, це допомогти щось кудись доставити, це евакуація, яка стала дуже актуальною в останній час війни. Проблем було купа, це тому що ти щось створював нове, і в тебе не було кудись заглянути, якоїсь книжки, де щось піддивитися, ще щось. Це, напевно, саме більше була проблема. І саме взагалі глобальна проблема – це час. Постійно час, щоб створювати щось нове, тому що ти спішиш допомогти військовим. Ми постійно взаємодіємо з військовими 24/7, і це якраз ця колаборація, яка дає нам поштовх розуміти, що нам робити, куди нам рухатися. За один день. Ми старалися, щоб це було просто легко, тому що наша ідея така, що будь-який солдат мусить швидко навчитися користуватися даним виробом. З Бріван на Золі історія не то, що подавається. Ми з ними співпрацюємо і живемо взагалі в цій історії війни. Ми так, знаєш, називаємо це техліфт. Це ліфт, який бере виробника, бере військового, бере якісь юридичні процеси, якісь гранди, і він тебе просто підносить на різні поверха, і ти співпрацюєш з таким техліфтом. Подання на гранди – це один з поверхів, куди тебе цей ліфт постійно возить. Розробляючи свої проекти, у нас постійно R&D, постійно потреба щось купляти, що ти можеш не використати, щось треба попробувати, щось треба покращити. І не завжди ти маєш там якісь фінанси або не можеш собі це дозволити. Гранди, вони дали більше, вільніші руки відносно розробки. Ну і швидкість. Це першим ділом, це швидкість, це розуміння, подання. І нас чують, і ми працюємо в тісних стосунках. Була Андріївка, штурм. Одна з бригад робила евакуацію військового ранених, і це було успішно. Це там 10 кілометрів евак-місія, і рейс вивозила людей. І це було для нас така наша внутрішня перемога, і такий подальший стимул, щоб їх робити, тобто тисячі, і замінити, щоб ці роботи виконували функцію людей. Це саме перше. Саме цю розробку у нас є декілька таких колаборацій разом з турелями нашими. Це будуть такі вже бойові штурмові комплекси. І ще декілька є різних модифікацій, скажімо так, не тільки на землі. Супертехнологічна. Ми вже є, напевно, перша армія в світі, і ми будемо просто, мабуть, ми будемо задавати військовий тренд в світі.